Запоріжжя приймало ще одне дербі. У черговому турі жіночої баскетбольної суперліги козачка КПУ зустрілася з бердянською чайкою «Дею США». Запорізька команда вимушена була грати без свого капітана Яни Стрілько, котра у матчі з вінницькими блискавками пошкодила ногу. Проте козачки все одно налаштовувалися на реабілітацію за минулий поєдинок. Стартова чверть стала провальною для нашої команди і натякала на те, що про реванш не може бути й мови. За 3 хвилини ігрового часу чайка повела у рахунку 12-0. Підопічним Вікторії Большакової не вистачало концентрації у нападі. Зняти замок з ворожого кошику вдалося Ірині Ельхажмір прицільним пострілом з-за дуги. Козачки спробували перехопити ініціативу, але чайка просто літала над майданчиком. Швидкі відриви не залишали жодних шансів у захисті запорізькій команді. Перша 10-хвилинка, здавалося б, вбила інтригу, і навіть найвідданіший фан козачок вже б не повірив у перемогу. 13-30. Не хватається, як я говорила, росту. Не хватає високого ігрока, щоб позиційно захищатися і нападати, відповідно, 4-му, 5-му номеру. Ця проблема, вона сказується. Проте здаватися не в дусі Запоріжжя. У другій чверті козачка наче народилася заново. Ірина Ельхажмір своїми влучними китками залишала надію на камбек. Підсумок другого відрізку був майже рівним – 11-12 на користь гостей. Тільки перші 10 хвилин ми зіграли, да скажем, нормальний баскетбол. Потім, не знаю, розслабилися, думали, да результат сам приходить. А так не виходить. Треба боротися 40 хвилин і 40 хвилин грати на максимум. У третій чверті козачкам вдалося нав'язати свою гру, і вони почали активно штурмувати кошик гостей. Підсумок 27-20 на користь запорізької команди. Успіх третьої чверті затьмарював лише провальний стартовий відрізок, який нагадував про себе на табло 51-62. Начало ігри немножко було провальним, к сожалению, но третій, четвертий тайм, вторая половина показала дикое, огромное желание выигрывать, огромное желание бороться, и самодача девочек действительно, ну, сумасшедшая сегодня была. Здавалося б, чайка повинна посипатися після провалу у третій чверті, але досвідчені баскетболістки цього не допустили. Легенда українського баскетболу Олександра Радулович демонструвала дивовижну гру і настріляла 37 очок. В принципе, мы должны играть каждую игру, как первые 20 минут, и не расслабляться на любой счет. Казачка попыталась сегодня навязать свою быструю игру. Мы знали, что они бегают, бросают, и команда может забить. Провальний початок коштував козачці перемоги. Остання чверть не стала порятунком. Підсумок 84-73 на користь бердянської чайки. Зовсім скоро команда зустрінеться ще раз 20 березня у Бердянську. Микола Замирайло, ТВ5.